насправді можна подарувати квіти, а можна подарувати і книгу, адже багато жінок любить читати. І саме про книги ми зараз будемо спілкуватися з нашою наступною гостею. Давайте я вас з нею познайомлю. Сьогодні у нас в гостях Олена Бузько, психолог, і говорити ми будемо про вплив книги на людей. Доброго ранку. Ми дуже раді вас бачити, раді знайомству. Дякуємо, що ви до нас прийшли. Ну і перше таке запитання: чи ви відноситесь до людей, які багато читають, і яка книга вплинула на вас найбільше і чому? Я действительно очень много читаю, потому что, ну, женщина это больше потребитель, да, больше покупают книг, потому что, может быть, у нас больше свободного времени, или мы больше хотим развиваться, больше любопытные, поэтому женщины все-таки... Ваша фраза «мы больше хотим развиваться» мне тоже сподобалась. Да, да, мы как-то больше, вот, больше тянемся к стремлениям. Больше тянемся, да, к знаниям. І ще до книги, яка вас справила на вас враження? Ну, достатньо много. Є много очень класики. Класики, я перечитала всю класику, естественно. Все, «Мертвые души», я не знаю, ну, достатньо много. Достатньо много произведений з класики. Ну, последняя книга очень сильно меня впечатлила, это «Парфюмер». Ой, то есть очень сильно. Это книга, да. Ну и еще много-много-много достаточно можно перечислять, потому что каждая книга, ты же всегда в любой книге находишь что-то для себя новое. Даже спустя через какое-то время ты ее прочитаешь и опять что-то новое для себя находишь. Вот вы знаете, одни дети, они сами якось беруть книги и читают. Інші дети, ну, дуже важко заставити, аби дитина прочитала, особливо це в школі, коли там потрібно, задають в школі це прочитати. І от як ви ставитесь до того, чи варто заставляти дитину читати? Чи не можна робити? І чому так, що одні хочуть читати, а інші абсолютно не мають такого бажання? Як говориться, я приведу, значить, пример на собственному опиті. Значить, у мене дочь, теж заставити читати сучасну молодь достатньо складно, тому що, во-первых, це все зараз в електронному варіанті, інформація воспринимается по-другому, чем в письменном, напечатанном, да. Это приходит чуть позже. Когда мы детей заставляем, для них как на подсознательном уровне это уже идет отторжение. То есть это приходит со временем. Дети потом начинают читать, развиваться. То есть не надо говорить, ты должен там прочесть эту книгу, на-на-на, потому что даже по программе то, что нам говорят должен, мы уже понимаем, что это, ну, если она не идет... Если не примушивать, то дитина навряд ли зрозуміє, что это корисно, и, возможно, вырасте у 20 лет, не прочитавши ни одной книги. То как привить эту любовь? Ну, естественно, надо понимать, что нужно развиваться и нужно работать над внутренним содержанием. То есть ты должен быть грамотным в любой компании, ты должен как бы объяснить человеку, то есть поговорить на любые темы, какие-то актуальные, неактуальные. То есть, естественно, читать нужно, нужно развиваться над собой по-любому. А якщо дитина буде бачити, що її батьки читають, то чи стане це для неї прикладом і чи більша ймовірність того, що вона буде читати? Возможно, возможно, потому что у меня тоже дочь не читала, но у меня достаточно большая библиотека дома, и сейчас она читает и даже мне рекомендует, ей 17 лет, какие мне сейчас модные романы нужно прочитать. Ви знаєте, раніше не було так багато фільмів, як зараз. Зараз там дуже багато є фільмів, так? І, ну, книги, ну, якби, фільми зазвичай знімають там по тим самим книгам. От, наскільки вплив книги є великим на вплив людини, ну, яка читає, враховуючи те, що інформації стало більше? Тобто раніше, можливо, цей вплив був більший, а зараз він, можливо, зменшився. От як ви вважаєте? Ну, я вважаю, що зараз достатньо дійсно інформації. От, будь-яка книга, ну, смотря, що який там підтекст, допустим, прочитав одну книгу, от я читала, кстати, по поводу... Каждая книга как бы имеет влияние определенное, но есть фильтры в сознании, то есть ты берешь то, что тебе нужно. То есть есть как бы, не обязательно, что ты хочешь побежать, ты прочитал, делал, носит Прада, и ты хочешь иметь туфли от Джимми Чу или жить такой роскошной жизнью, ну ты просто что-то для себя отметил, да, что есть такой мир, мир шоу моды, бизнеса. То есть это, ну, влияние каждого, ну, достаточно... Тобто, по суті, зі зміною цього збільшення потоку інформації вплив книги, він не змінився не на настільки прям, да, щоб сильно повлияти. Ви знаєте, ми запитали думку ужгородців на тему, чи впливає книга на них. Давайте послухаємо їх відповіді, а потім повернемося і прокоментуємо. Позитивно. Книжка – це завжди добре, ну, завжди щось можна дізнатися там нове. Якщо не цікава, то багато черпаєш з неї корисно для себе, то якби
подальшому, тобто, щоб мати на увазі ті речі, які там були написані. Залежить як нас. Здається, всі люди переживають, коли читають книги. Ну, я не дуже часто читаю книги, але не до кінця дочитати. «Ігра престолів», я але читаю. Є якийсь аналіз, рефлексії стосовно того. Якщо наукова, то вона на мене не дуже впливає, тому що я сам із цієї сфери. Художня, часто кажучи, нема часу на художню літературу. Позитивно, якщо вона енергетично заряджена, якщо вона життєрадісна, якщо вона психологічно має якесь підґрунтя і дає якийсь обсяг матеріалу для людини життєвий, то тільки позитивно. Книга – це плюс великий для особистості, для розкриття людини, так що це позитивно. Людина, якщо вона читає і усвідомлює те, що читає, то вона змінює свій світогляд. Якщо вона не читає, то вона обмежена в всьому. Ну, любая книга, вона впливає на чоловіка. Смотря, що ми читаємо, всі наші поступки – це є слідство того, що ми отримуємо, яку інформацію отримуємо. А книга – це намного більш сильна інформація, ніж просто навіть сучасні істочники, тому що вони просто інформативного характеру. А книга – це то, яке може бути навіть волшебне создання, явлення, яке впливає на нас, воспитує і проростає потім впоследствии. Чи погоджуєтеся ви з думкою наших ужгородців? І хотілося б вас запитати, яка книга, на ваш погляд, має більший вплив на людину? Це, можливо, психологічна література, наукова, фантастика? Адже мені чомусь здається, що навіть кожен автор повинен бути деякою мірою психологом, чи не так? Ну, я не думаю, що так, якби автор хоче так немного маніпулювати своїми читателями, тому що у кожного чека є своє собственне мнение. И, конечно же, ну, смотря какую литературу мы выбираем, то есть если ты берешь Зеллинга или ты берешь какого-то такого очень тяжелого писателя, которого практически ты не можешь понять, он никак не может повлиять на твое сознание, правильно? Если ты берешь более легкую литературу, там какую-то, ну, то естественно. Бывает, прочитаешь такие книги, которые ты даже и не вспомнишь. То есть все зависит от того, что ты хочешь найти в этой книге. То есть, ну, книгу надо выбирать как бы осознанно, а не просто, что это модно, и ставить галочку. У нас є телефонний дзвінок від глядача, давайте ми його послухаємо. Доброго ранку. Доброго ранку. Ми вас слухаємо. Павло, Харківська область. Скажіть, будь ласка, от книги якого жанру варто, на вашу думку, читати більше? І, ну, які б ви особисто порекомендували? Дякуємо, Павло. Дякуємо. Ну, смотря какую. Можно читать книги по маркетингу, или как стать миллионером, или как заработать свой первый миллион. Что вам нравится, я не знаю, вы сами выбираете, пожалуйста. Зрозуміло, хотілося б більше пораду про дитячу літературу, адже, ну, зараз її, ну, велика кількість останнім часом. Скажіть, будь ласка, от якою повинна бути дитяча література, аби, ну, не порушувати дитячу якусь психіку? Вот мне, да, мне интересно то, что все-таки давайте читать нашим детям, чтобы мы все-таки сохраняли свою культуру. Это все-таки сказки, ну, наших писателей, да, там, российских, украинских, потому что все-таки американская культура – это другая культура. Давайте им нужно смотреть наши советские мультики, потому что у нас другой менталитет, и все-таки развивать нашу культуру, а не все-таки смотреть эти американские мультики, которые практически в основном там пропагандируются насилие, какие-то яркие цвета, то есть какие-то бэтмены, какие-то фантастические герои. Ну, я все-таки рекомендую читать нашу литературу. Як переходите, чи може в цей складний час книга стати таким антидепресантом або заспокійливим, ну, яке можна вживати, скажімо так, без призначення лікаря? Щоб абстрагнутися від усіх. Ні, люба, да, книга, є тяжелі книги, які можуть викликати у тебе якесь состояние такої депресії, звісно. Посмотреть, ну, я не знаю, є достатньо багато літератури. Все залежить від бажання, від твоєго вкусу. В каком ты хочешь пребывать. Бывает, книга ты начинаешь читать, и ты на первой, там, глава первая, страница, там, шестая, ты уже ее отодвигаешь, понимаешь, потому что она тебе не идет. Это как там в школе нам читали, ну, заставляли нас читать «Мастер и Маргарита». Я вот недавно ее перечитала, думаю, как можно было в 17 лет читать такое произведение. Это очень тяжелое произведение.
Поэтому всему своє время, как бы. Ви знаєте, все ж таки улюбленим жанром більшості жінок залишаються жіночі такі романи американських письменниць про кохання і тому подібне. Чому жінки читають жіночі романи? А чоловіки? Тому що у кожного чоловіка є потребність, у жінки дуже велика потребність в любові. Є у нас дві потребності дуже сильні. Це перша в любові і в признанні. Женщины, так сказать, хотят найти того, вот, как бы, тех позитивных сказок. Мы все ищем сказки. Мы все хотим видеть идеальных отношений. Да? То есть, в принципе, плюс-минус все к этому стремятся. В романах как раз это и все прописано. Вот эти вот идеальные отношения. В житті бывают такие идеальные відносини? Бывают, конечно. Все зависит от людей, как они друг к другу относятся. Ви знаєте, останнім часом світ вибухнув обговоренням такого неоднозначного твору, як «50 відтінків сірого». І вийшов фільм, як ви знаєте, так само. Навіть в Закарпатті дуже багато хто почав висловлювати свої думки стосовно того, чи варто дивитися, чи не варто дивитися. От як ви рахуєте, чому цей фільм став настільки популярним? І книга взагалі, чому став настільки популярним? Чому такий бум? Ну, сейчас интересно, значит, все сейчас романы, как бы, я когда прочитала этот роман, я удивилась, почему кто-то в конце не умер, потому что обычно всегда это так, да? Вот там я другая третья часть. Да, вот как-то так это все заканчивается, чтобы читателя захватить, все хотят с перчинкой, с горчинкой, вот сейчас, потому что читатели уже настолько разбалованы, много информации. Этот роман, я не знаю, где-то пропаганда субкультуры, да, добровольное подчинение садомаза. То есть это все-таки где-то то запрещенное, которое человек себе позволить не может. То есть поэтому он настолько популярен. В принципе, ее называют также депрессивной книгой. Я не знаю, у каждого свое мнение. Ну, писательницу, по крайней мере, она взяла хороший рейтинг и продала больше этого романа, чем «Гарри Поттера» и «Сумерек». І фільм побив навіть збори «Аватару», наскільки я пам'ятаю. А скажіть, будь ласка, от прочитавши цю книгу, переглянувши цей фільм, чи може це дозволити зробити крок до більшої свободи обговорення все-таки інтимних тем у суспільстві? Нас всіх зроблять потребителі. Я думаю, що швидко всі побіжали, купили собі наручники, зробили нас потребителі в секс-шопі. Тобто, я думаю, там продажі увеличились. Я не знаю, то есть каждому все-таки, каждому свое. Каждому а своє. Та закомплексованість, яка передається з покоління в покоління, впливає на те, що як ми прийняли цю книгу? Ви ж розумієте, зараз роблять секс, це вот, как бы, да, вот это вот раскрепощение добровольное садомаза, это субкультура. Сейчас настолько окультурили секс, раньше, допустим, в наши времена, когда мы развивались, все это было тихо. Сейчас это делается, вот даже садомаза, это субкультура. Понимаете, что сейчас, насколько это все сделали вот так вот ярко, преподнесли это все. Я думаю, что, в принципе, ну, это правильно. Все-таки, может быть, там лучше, больше насилия, чем, пусть там это идет проявление в постели, чем бытовые сцены разбирательства мужа с женой на кухне. Може бути, все-таки на підсознательному краще це в постелі, да, зробити, чим. Чому все-таки ця книга і цей фільм, вони більше зацікавили от навіть в Закарпатті, там в Україні жінок, ніж чоловіків? Чоловіки є більш консервативними в цьому плані? Більше консервативні, хоча жінка, я думаю, що вона, в принципі, в апріорі, вона більше ну, как готова к подчинению, да? То есть даже изначально у нас и были раньше профессии, допустим, такие как секретарша. То есть мы больше как бы подвержены к подчинению. И статистика опять-таки показывает вот, доминанты, да, ну, допустим, взять обычные пары, то женщина, как мужчина, как правило, доминирует. Даже Камасутра, там є такі пози, де все-таки більше домінантом є мужчина. Угу. Леночка, ну і що ви зараз читаєте на даний момент? Зараз я читаю дуже цікавий іспанського писателя «100 літ одиночества». О, це найкраща книга, яку я знаю. Це чудовий вибір. Спасибо. Супер. Ну що ж, ми вам дуже гарно дякуємо за те, що ви до нас зранку завітали, за таку цікаву розмову. Ну і нашим глядачам я нагадую, що в гостях у нас був психолог Олена Бузько. Ну, наш ранок продовжується для того, аби читати, декому знадобляться окуляри для читання. Як їх обирати, дивіться далі у сюжеті.